Понад 20 кілограмів шоколаду, тиждень роботи і солодка подорож України до ЄС готова. В Ужгороді кондитер створив шоколадну скульптуру, зобразив оленів з санчатами, які символічно везуть нашу країну до Євросоюзу. Метрову композицію із білого та чорного шоколаду планують продати, а на виручені кошти купити бійцям 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади – дрон. Скільки часу пішло на виготовлення солодкої скульптури? Мар'яна Мартін розкаже. Олені з санчатами везуть карту України та солодощі, їдуть лісом стрімко вгору через кучугури снігу і не будь-куди, а в Євросоюз. Цю композицію до різдвяних свят із шоколаду створив ужгородський кондитер Валентин Штефаньо. Вирішив зробити таку скульптуру, яка буде в першу чергу підкреслювати новорічні свята і дати їй такий трішки акцент нашої подорожі до великої європейської сім'ї. Там поклали шоколадну карту України. Ось це ніби вона символізує подорож у Європейський Союз. На всю композицію витратив більше тижня часу та понад 20 кілограмів чорного та білого шоколаду. Нині скульптура тішить око жителів міста. Я уявляю, яка це важка робота була це створити. І це не просто посмакувати буде приємно, а трошки в себе вдома якісь частинки заморозити, десь, наприклад, влітку скуштувати і згадувати про цей період часу, бо зараз він такий святковий, казковий, такий неймовірний. Хтось фотографується із шоколадним витвором мистецтва, а хтось хоче і скуштувати. Ви знаєте, таке бажання було так трошечки взяти, так трошечки відщипнути. Але розуміємо, що це ж треба всім, щоб подивитися. Такі тематичні скульптури кондитер виготовляє до свят вже 15 років. І за традицією після свят шоколад роздає у дитячі будинки. Та вже другий рік поспіль продає з молотка. Така доля чекає і на ці санчата перемоги. Хочемо зараз долучитися до одного з аукціонів, де хочемо продати її з аукціону і гроші витратити на купівлю дрона для нашої 128-ї бригади. Минулорічну скульптуру зміг продати за 10 тисяч гривень. Цього року розраховує на більшу суму. Валентин переконаний, як і його санчата подолали всі кучугури, так і Україна подолає ворога та відсвяткує омріяну перемогу. Валерія Глущенко, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Подробиці телеканал Інтер. Марафон. Єдині новини.